Останні приготування та починаємо святкувати. До 30-ї річниці незалежності України з 19 по 24 серпня в музеях і арт-галереях відбудуться тематичні виставки, також прийдуть науково-практичні конференції, а у День незалежності на пляжі Ланжерон одесити та гості міста зможуть побачити парад військово-морських сил України. Крім того, 21 серпня на Приморському бульварі Одеси стартує традиційний вишиванковий фестиваль, який триватиме до 24 серпня. Завершиться святкування Дня незалежності України великим гала-концертом за участі відомих виконавців Одещини та України. Після концерту одесити та гості міста зможуть насолодитися святковим феєрверком на Потьомкінських сходах. 24-го буде дуже урочиста подія – це концерт на Потьомкінських сходах, куди запрошуються всі бажаючі. І в цьому концерті, окрім відомих українських одеських колективів, буде приймати участь дуже велика кількість молоді, спеціальний фільм підготовлений і українські виконавці –